У Рогатині підсумки роботи за рік підбивали депутати районної ради на черговій сесії. Не минулося і без гострих дискусій, адже рік видався доволі важким і нерозв'язаних питань виявилося чимало. Уже давно сесія Рогатинської районної ради не проходила так гостро і довго. Добрих 5 годин депутати дискутували. До перших питань і доповідачів, по суті, не було в депутатів особливих запитань. Слухали звіт щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району, звіт щодо виконання районного бюджету. Дискусія розгорнулась, коли доповідав голова постійної комісії з питань сільського лісового господарства, земельних відносин, екології та раціонального природокористування Тарас Сас, звітуючи про роботу комісії. Хочу сказати, що ми обговорювали це питання дуже активно на комісії 19 числа і напрацювали десь такі проєкти рішення. Визнати недостатньою роботою в частині контролю за охороною та використанням земель лісового водного фонду ефективним використанням земель сільськогосподарського призначення. Це пропозиція була щодо другого пункту нашого проєкту рішення. Чи згідні ви з такою пропозицією, яка була десь опрацьована в комісії? Чомусь апарат районної ради не включив проєкт рішення? Сьогоднішній роботі сесії десь часто використовується слово недостатня робота. То я би хотів, щоб ми до всіх комісій, до всіх питань ми об'єктивно підходили, де є дійсно недостатня робота. Члени комісії зі мною згідні були, що ми дійсно десь не акцентували увагу на тому, на чому ми мали, і в програмі свої на 15 рік опишемо це і будемо працювати. Ще гостріше розгорнулася суперечка, коли прохід виконання комплексної програми розвитку аграрного сектора економіки Рогатинського району доповідав Богдан Мельник, начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. На дні депутата до нього було чимало запитань, тому доповідач підготувався суттєво, навіть з наочним матеріалом, графіками, які відображали реальну картину сільського господарства у районі. По кожному конкретно дав відповідь, гостро зачепивши чимало керівників інших служб. В результаті непросто обговорення рішення в проєкті, якого передбачалося роботу управління АПК та його керівника визнати недостатньою, взагалі по цьому питанню не прийняли.